Кіберспортсменів готуватимуть на базі факультету фізичного виховання та спорту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Офіційно нову освітню програму зареєструють в жовтні 2020 року. Набір же здійснюватимуть у 2021-му. Планують набрати 15 людей. Орієнтовна вартість навчання – 11 тисяч гривень. Це реалізація дитячого... Це реалізація дитячої мрії з фінансуванням. Усі кіберспортсмени, розпочинаючи з 15, 16, 17 років, залежно від рівня підготовки, заробляють дуже непогані гроші. І не менше, ніж заробляють професійні спортсмени. Ми будемо готувати спеціалістів, які можуть навчати таких же дітей, водночас зможуть створювати різні майданчики, організовувати команди. Водночас це будуть і тренери, і менеджери, і економісти, і організатори. Саме широкий спектр. Створення нової спеціальності розпочали в липні 2020 року. Уже завершили ремонт навчального кабінету та закупили 15 нових комп'ютерів. У планах серія ігрових турнірів для школярів. Орієнтуються на гравців Dota 2, CSGO, StarCraft. Ми хочемо організувати, скажімо, прошарки. Для початку це буде турнір по Dota 2 і турнір по КС. Ми хочемо для шкільного віку, це 10-11 клас, щоб вони знали, що вони можуть піти туди, куди вони хочуть. Ми організовуємо турнір для них, саме для них. Буде спочатку організований по районам, ми будемо відбирати команди, які можуть виходити на високий рівень. Тобто Корабельний район, Інгульський район, тобто ми виберемо кращі команди і потім вони вже будуть змагатися між собою. Освітню програму розробляють спільно із факультетом комп'ютерних наук, об'єднавши технічну та спортивну складові. Не можна виховати кіберспортсмена тільки враховуючи спортивні дисципліни, тому що там активно повинна бути задіяна і комп'ютерна грамотність, інформаційні технології. Для того, щоб бути переможцем в комп'ютерних іграх, зрозуміло, треба хоча б зрозуміти трошки, яка стратегія написання цих ігр. Тому що ми плануємо сумісний такий навчальний план з інститутом спорту, з факультетом спорту, де буде також присутня значна кількість дисциплін, пов'язаних з інформаційним технологіям. На базі університету створена кіберспортивна команда. Її гравці у 2018 році вибороли першість на змаганнях в Києві з Dota 2. Нагадаємо, кіберспорт – змагання з відеоігор. Призові фонди сягають 11 мільйонів доларів. На міжнародній арені Україну представляє команда Na'Vi – Natus Vincere. Її гравці в 2010 році виграли три основні турніри з кіберспорту та отримали мільйон доларів за перемогу на The International з дисципліни Dota 2. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.